У загальноосвітній школі номер 4, що у Шевченківському районі Запоріжжя. 10 клас не відкриватимуть. За словами батьків дев'ятикласників, про це їм повідомили за місяць до завершення цього навчального року. Наших діток 17 чоловік. Наших діток 17 осіб у класі. Нам говорять, клас маленький, клас недоукомплектований. У зв'язку з реформою нової української школи, ми так розуміємо, у зв'язку з цим наш клас збираються закрити. Тобто наші діти не будуть переведені до 10-11 класу. Ми вважаємо, що школа наша достатньо гарна. І в цю школу наші діти йшли для того, щоб все-таки завершити повну середню освіту. Мій син Лук'яненко Даніїл навчається в цій школі з першого класу. Нам дуже б хотілося, щоб наші діти завершили все-таки, отримали повну середню освіту в цій школі. Тому що вона нам подобається вчителі. Можливо, могла б адміністрація посприяти тому, щоб з інших ближніх шкіл ті, хто хоче продовжувати навчання, але якщо в їхніх школах не відкривається 10-й, можливо, вони перейшли б до нас. 26 травня під стінами територіального відділу освіти Шевченківського району Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради зібралися понад 20 дев'ятикласників школи номер 4 та їхніх батьків. Прохали пояснити причини того, що 10 клас у школі не відкриється. Нас поставили перед фактом, що дійсно повинні вирішувати свої проблеми самі, без якоїсь підтримки, без чиєїсь допомоги. У нас були масштабні плани, ми хотіли створити акцію «Приходь до нашого 10 класу». Але бачимо, як адміністрація школи не дуже хоче і рада нас там бачити, хоч наші діти отримували і призові місця на олімпіадах. Учениця 9 А-класу Запорізької загальноосвітньої школи номер 4 Анна Білік каже, що саме у 10 та 11 класі зможе обрати майбутню професію та визначитися, де її здобуватиме. Образливо, тому що ми провчились в цій школі 9 років. Ми знаємо всіх вчителів, всіх дітей. Вчителі знають наш характер. Я ще не визначилась професію, куди я йду після 9-го. І я хочу довчитися у 10-11 класі. Обирати спеціальність та професію ще не готова і Олександра Дружиніна. Я, напевно, ще не готова до цього. Я хочу ще 2 роки провчитися. Ця школа дала мені дуже багато. Вона насправді навчила багато чого, як співпрацювати з моїми однокласниками, як показувати себе з різних сторін, вивчати різні мови при різних труднощах. Мені ця школа дуже подобається, тому що я тут з першого класу, мені подобаються всі вчителі. Також я дуже звик до колективу, до класу. Я зіштовхнувся з труднощами, тому що коли треба буде добиратися до іншої школи, це дуже далеко. Вже у територіальному відділі освіти Шевченківського району Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради відбулась зустріч батьків з Наталією Перепелицею. Ми запропонували інші школи, інші класи, інші профілі. На сьогодні ми відкриті для діалогу і сьогодні ставити крапку ще рано. Ми будемо ще працювати, але обмаль фінансування, яке в нас згідно постанови ми маємо, а ми маємо, що ми фінансуємо класи, де 27 і більше учнів, то 14-15 учнів – це дуже мало для 10 класу. За словами директорки Запорізької загальноосвітньої школи номер 4 Світлани Мостової, питання про ймовірність невідкриття у школі 10 класу постало ще у вересні минулого року. Інші випуски у нас були по 2, по 3 дев'ятих класа, і нам було важко, вже тоді було важко, щоб отримати 10 клас повністю, як потрібно у законі 30 учнів. Це такий випуск, що це вперше у нас в закладі. У нас завжди було 2-3 класи на паралелі. І от з 2-3 класів набирався один. За словами Наталії Перепелиці, у новому навчальному році 10-ті класи не відкриються у 6 школах Шевченківського району Запоріжжя. Анастасія Шевченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.